місцях. І починаючи з цього року, буде об'єднувати також жителів тих територій, які приєднали до Полтавської міської територіальної громади і які стали частиною цієї громади. Цьогорічний фестиваль буде особливим, бо він має таку цікаву назву «Разом, а не окремо». Ми хочемо під час цього фестивалю об'єднати полтавців і мешканців приєднаних територій, які також стали полтавцями, яким дуже складно інтегруватися в це міське середовище. Ми хочемо об'єднати різні категорії населення, представників різних верств населення, людей з інвалідністю, малопобітні групи населення. Ми хочемо, щоб ті заходи, які будуть відбуватися під час майстерні, об'єднували представників різних сфер, урбаністів, екологів, архітекторів, вчителів, освітян, медиків, людей із різних сфер, людей, які працюють в різних мікрорайонах міста, людей, які ведуть бізнес і людей, які є політиками, для того, щоб спільно під час майстерні напрацювати якісь певні зміни в місті, напрацювати спільне бачення того, як має розвиватися Полтавська міська територіальна громада в урбаністичному просторі і навчити наше середовище, наших мешканців і туристів не просто любити Полтаву, але і піклуватися про неї на власному прикладі, показуючи те, що Полтава – це те місто, в яке хочеться повертатися, це міська територіальна громада, яка дружня до всіх і кожного. І, відповідно, сьогодні під час прес-конференції ми хочемо вам розповісти детальніше про умови заповнення заявки.